тут моє спальне місце, робоче місце, переважно ми за столом займаємося. Також у нас є кухонний стіл, там плюс-мінус ми щось стараємося готувати. Були ремонти, дуже класно зробили розетки і прям під USB, дуже зручно. Другокурсник Петро Домбровський показує свою кімнату у відремонтованому гуртожитку, де нині живуть студенти релокованого Луганського медуніверситету. Сам Петро до Рівного переїхав у вересні минулого року. Меблі також були погані, а зараз ми бачимо натяжний потолок, нові обої, вікно сквозило, було незручно спати, постійні сквозняки, постійно хворіли. Коли тільки сюди приїхав, то умови, звичайно, були не найкращі. Старі меблі, подерті шпалери і так далі. У нас майже не було теплої води. Є у нас тепер бойлери і на кухні, і в ванні два бойлери стоять. Тобто тепер гарячої води вистачає. Приміщення для проживання студентів релокованого університету надали в одному з корпусів РДГУ. До цього навчальний заклад розташовувався в місті Рубіжне. Втім, через воєнні дії у квітні минулого року змушено переїхали, зокрема, до Рівного. Відразу оновили навчальний процес, провели дуже вдалу приймальну кампанію, залучили до нашого студентства більше 200 нових студентів на перший, другий курс. Зараз ми працюємо над тим, щоб залучити ще нових студентів до нашого університету в цьому році. Ми маємо програму «Медицина, стоматологія, педіатрія, фармація». Наразі у цьому гуртожитку проживає майже 130 студентів. Тут навчаються не тільки студенти з Рівненщини, з найближчих областей – Тернопільської, Львівської, Хмельницької, Житомирської, але і наші ті студенти, які переїхали з нами ще з Луганської області. Тому ми використовуємо свої кошти для розвитку матеріально-технічної бази, а також використовуємо можливості наших донорів, використовуємо гранти. Допомагала облаштовувати тимчасове житло фундація імені князів-благодійників Острозьких. Ми запланували умеблювати сучасними новими меблями кімнати для 30 студентів, які на сьогоднішній день потерпають, тому що їх частина з них лишилася без будь-яких засобів до існування. Вони приїхали з Донецької, Луганської області. І вони, на жаль, не можуть розраховувати на допомогу своїх батьків, бо частина з них батьків втратила, а частина просто не можуть ніяк комунікувати, тому що вони знаходяться на території, яка на сьогоднішній день є окупована. Катерина Сірук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.